Доброго дня. Почався четвертий місяць повномасштабної війни Росії проти України. 91-ша доба безпрецедентного вторгнення на територію суверенної України рашистів. І ми дійсно перестали рахувати час календарними днями. Бо починаючи з 24 лютого, відлік часу українців ведуть добами і місяцями війни. Часовими проміжками, коли наші військові ЗСУ та тероборони ціною власного здоров'я і навіть ціною життя відстоюють свободу нашої держави, виборюють спокій і сон для своїх родин, для всіх нас. Минулий тиждень і початок цього були як американські гірки. Від цілком спокійних днів до майже безперервних обстрілів сіл і прикордонних територій громад Криворізького району. Атакуючи ворог, використовує ствольну артилерію, застосовує гради, урагани та торнадо. Найгарячішими у Криворізькому районі залишаються Зеленодольський та Широківський напрямки, зокрема село Велика Костромка Зеленодольської громади. Рашисти обстрілюють найчастіше, буває, що по кілька разів за добу. Зокрема, 19 травня результатом чергового обстрілу системою залпового вогню «Ураган» у цьому населеному пункті було пошкоджено за 20 житлових будинків. Та, на жаль, двоє людей отримали легкі осколкові поранення. Новий тиждень ці мерзенні рашистські організми почали з обстрілу апостолівської громади та околиць села Мар'їнське. У населений пункт вони не влучили, але вибухи мешканці села чули. Уже на вечір 23 травня наші військові співробітники ДСНС та голови громад повідомили про прильоти по селах Мала Костромка Зелендольської громади та околицях села Ганівка Широківської громади. Дякувати Богу, обійшлось без жертв та постраждало серед мирного населення. Гарячими і гучним для громад Криворізького району було і 24 травня. Як результат, ворожий ранковий обстріл прикордонних територій Широківської громади та села Велика Костромка системою залпового вогню «Ураган», в результаті якого в останньому пошкоджено житловий будинок. Протягом дня були непоодинокі прильоти по прикордонних територіях Зеленодольської громади. На щастя, обійшлось без жертв та руйнування. Продовжуються роботи з розмінування. Співробітники ДСНС оперативно реагують на звернення мешканців громад і перевіряють перелеглі території. Лише за останні тижні на території Криворізького району піротехнічними групами ДСНС було знешкоджено більше 400 одиниць сучасних боєприпасів, обстеживши трохи більше 16 гектарів території. Але хочу знову і знову попередити тих безстрашних громадян, які досі не зрозуміли, що категорично заборонено брати в руки, а тим паче забирати додому підозрілі предмети. Вишукався минулого тижня такий сміливець, який, знайшовши 7 касетних боєприпасів, не просто приніс їх додому, а й вирішив їх розібратися. Закінчилася ця історія лікарняним ліжком та важкими пораненнями ноги та руки. Тому, шановні мешканці Криворізького району, особливо наголошую на обережності поводження з підозрілими предметами. Якщо ви знайшли небезпечний предмет, перш за все звертайтеся в поліцію або ДСНС, але будь ласка, ні в якому разі не беріть їх до рук. Хотів би зачепити тему, яка хвилює особисто мене, не менш, ніж питання оборони нашої країни. Це тема дезінформації та розповсюдження неперевіреної інформації. Потрібно чітко розуміти, що є межа між людським фактором, коли кожен може помилитись, але потім вибачитись і виправити свою помилку, і свідомим поданням для широкого загалу неправдивої інформації. Хотів би пояснити на простому прикладі вплив дезінформації на роботу бізнесу або життя простих людей. З моменту, як в медіапросторі з'являється інформація про загострення на тій чи іншій території, дуже чутливо реагує бізнес, яким цілком виправдано не хоче і не може ризикнути, а тому зменшує темпи і об'єми виконуваних робіт. Те ж саме відбувається в цивільному секторі. Одночасно з появою будь-яких повідомлень про прильоти порушується логістичний ланцюг. З постачання продуктів харчування, засобів гігієни та медикаментів тих районів, про які повідомляють. Тому висновки про дезінформацію щодо обстрілів робіть самі. Хочу зауважити, що перед тим, як записати свої щоденні звернення до мешканців наших 14 громад Криворізького району,
Інформацію повинні підтвердити співробітники ДСНС, поліції, голови ОТГ та старости населених пунктів, і лише тоді ви можете почути щось від мене особисто. Наголошую, користуйтеся лише перевіреною офіційною інформацією. Новим днем ми все ближче до такої заповідної нашої головної перемоги. Чую від наших хлопців з передової хороші новини і пишаюсь тим, що нас захищають такі козаки. Бо наші Збройні Сили, як і наш президент, найкращі в світі, я в цьому впевнений. І в цих, по цих рашистських організмах ніяких шансів нема на нашій землі і ніякої перемоги вони не отримують. Тож, шановні, віримо нашим Збройним Силам, підтримуємо нашого президента і допомагаємо один одному. Бо разом і тільки разом ми переможемо цих негарних рашистських організмів. Слава Україні! Тепер звернуся до Костя теж до питання. Скажіть, будь ласка, чи є вже якась більша інформація по потраплянню по Кривому Рогу ракет? Ну, яку можна озвучити? Що відбулося? Інформація тільки ранкова. Наразі працюють і ДСНС, і поліція, і військові. Інформація буде належна. Лукашук написав, що наче немає постраждалих, і що наче це зранку було, котре це було, і про постраждалих. Чи є якась інформація? Також інформація уточнюється. Все, що є, тільки ранкова інформація, офіційно від Валентина Михайловича Резниченка з губернатора. Іншу інформацію ми тільки не маємо. Скажіть, будь ласка, було теж потрапляння по Апостолівській громаді. Що там? Так, сьогодні вранку було в межах населеного пункту разове влучання, перебите електропостачання, але вже відремонтовано, перейшло на резервну лінію. Там працювала насосна і комунальна. Вже все виправлено, вже працює. А там, де було влучання, комунальні служби працюють, до кінця дня вони його відремонтують. І скажіть, чи не планується потрапляння Апостолівської громади до списку тих, де ведеться цей бойові дії, да, як та Широківська громада, як Зеленодольська? Я розумію, ну ми наразі це не вирішуємо, це ведеться статистика і приймається Києвом. Ну вам не відомо, чи планується, чи не планується таке? На наразі не відомо. Угу. Ще питання від каналу СТВ, от з приводу того, як Дмитро задав питання по Апостолівській громаді. Как часто происходят обстрелы и как быстро удается ликвидировать последствия таких обстрелов в Криворожском районе? С початку тижня обстрели на нашей территории ведутся щодня. Кожного дня приходить тут Широківська, Зеленодольська громада и частково зачіпає Апостолівську громаду. Руйнування дуже часто, не руйнування, а пошкодження часто потрапляють електропостачання, лінії електропостачання. Чому? Тому що скоками перебуває провода. Ну, такі пошкодження швидко ремонтуються нашими комунальними службами. Часто попадає під руйнування воздушні газопостачальні проводи, які осколками січе, але також вони швидко ремонтуються і комунальні служби реагують на це все. Наразі в нашому районі в всіх громадах світло, вода є і всі працюють в штатному режимі. Ще одне питання також від СТВ. Еще один важный момент. Как так получается, что нет жертв? Люди прислушались к советам власти и выехали из потенциально опасных мест? Дивиться. Війна триває вже третій місяць. Ми вже не звикли, а вже пристосувалися до цих боїв, які йдуть на нашій території. Так, більшість виїхала в безпечні місця, а ті, що залишились на території, дотримуються правил техніки безпеки. Якщо лунає сирена, вони йдуть в безпечні місця, а ті населені пункти, які найближчі до території розмежування лінії фронту, вони вже відчувають, коли йде вихід, а коли приход, і реагують, і переходять також в безпечні місця. Тому і дякуючи Богу, що дуже мала кількість постраждалих. Люди ведуть себе правильно і дослуховуються до порад, які їм кажуть, і військові, і місцева влада. Ще одне питання від журналіста видання НВ.
з приводу обстрілу підприємства «Кривоворог», які вже ви відповіли. Але друге питання в них, чи збила наша ППО якісь ракети сьогодні чи ні? Це коментувати не тільки військові, наразі ми не можемо коментувати присутність тих чи інших сил на території. Добре, дякую. Все, дякую.